Мої вітання, панове, слава Україні! Цього тижня перевізники отримали чергову, доволі суперечливу новацію у своїй роботі. Пов'язана вона зі зняттям готівки за кордоном. Попри те, що громадяни, які раніше можуть щомісяця знімати у гривневих платіжних картках за кордоном 50 тисяч гривень в еквіваленті, ліміт на зняття готівкової валюти змінено зі щомісячного на щотижневий – 12,5 тисяч гривень упродовж 7 календарних днів. Це стосується і корпоративних платіжних карток. А от розрахунки у торгово-сервісних мережах за кордоном та в інтернеті на зарубіжних сайтах обмежуються лімітом, еквівалентним 100 тисячам гривень на місяць, що розповсюджується на гривневі рахунки клієнта. Нібито нічого особливого, однак... Якщо читаєш постанову, спочатку йде розмова про те, що це стосується фізичної особи. А потім з'явилася вже на шостий день думка, що це стосується і корпоративних карток юридичних осіб. От з вчорашнього дня банки почали трактувати, що це стосується на рахунки клієнта, на всі рахунки клієнта, відкриті в банку. Тобто, скажімо, якщо перевізник, компанія Rapid, має 50 карткових рахунків в банку, то ліміт їй встановлюється на зняття готівки всього 50 тисяч. І ліміт на щомісячний 100 тисяч іде на всі 50 карток. Вибачте. А як заправлятися пальним в разі потреби на земній території? Як сплачувати за дороги? Як сплачувати, скажімо, в Італії за мийку автомобіля? Як транспортувати вантажі на такому досить великому маршруті, як перевезення на Казахстан? Аргументи чиновників переважно зводяться до того, що валютний ринок слід було якнайшвидше збалансувати. Тому в Національному банку і запровадили низку заходів для, як там кажуть, підтримки стійкості економіки в умовах війни. Я читала коментарі деяких працівників Національного банку, які зосередили свою думку на тому, що таким чином вони обмежать придбання предметів розкоші безпосередньо в бутиках Європи. Ми не придбаємо в бутиках Європи товари. Ми навпаки, ми заробляємо для України гроші. Чому було не звернутися? Чому не звернути увагу, що є такий сегмент, як корпоративні картки підприємства, а тільки думати про фізичних осіб? За фізичних осіб нема. Може, хтось і купує в бутиках, потрібно його обмежити. Але давайте дамо бізнесу працювати. З моменту перерахування коштів на корпоративний рахунок, фізична особа, яка знімає, вона і підзвітною за ці кошти. Вона має звітувати, надати відповідні квитанції при прийнятті авансового звіту. Це контролюється податковою інспекцією. В чому проблема? А проблема в тому, що подібні нюанси виникли у результаті дуже нечітких формулювань, виписаних у постанові Національного банку номер 154. Я спілкувалася з багатьма банками. Один банк говорить, що це не буде стосуватися до вчорашнього дня корпоративних карток. Інший говорить, що буде. Потім знов деякі банки говорять, ні, це не стосується корпоративних, ви читаєте перші два пункти, це ж іде мова про фізичну особу. Ну, як так можна писати, щоб не було зрозуміло? Вибачте. Задля того, щоб перевізникам працювалося комфортніше, потрібно якнайшвидше чітке роз'яснення окремих положень згаданої постанови Національного банку. У секретаріаті АСМАП уже над цим активно працюють, зокрема, контактуючи з першим заступником голови НБУ Катериною Рожковою. Ми розмістили, скажімо, на Фейсбуці, бо вважаємо, що це саме швидкий дієвий засіб, якби от я особисто розмістила звернення до пані Рожкової. Вона відповіла мені, що зв'яжуться з нами для вирішення цього питання. Хочу надіятися, що це не буде тягнутися роками, що це буде і місяцями, що це прийде. Ну, вчора я звернулася, вчора вона відповіла, що вона оперативно сьогодні дасть контактну особу, з якою ми зможемо попрацювати, ми зможемо надати цифри всім перевізникам, ну, по тих чи інших перевезеннях, щоб вони зрозуміли, яким чином все це діє. Тому призиваю всіх, пишіть, не мовчіть. Разом ми сила, ми зможемо добитися, бо ми працюємо на перемогу, ми працюємо на економіку України. Йдемо далі. Попри всі зусилля влади і бізнесу, на жаль, не зменшуються черги на кордонах нашої держави з країнами Європейського Союзу.
Як і раніше, перевізників непокоїть ситуація на Ягодині та на Краківці. Безпрецедентні заходи, запроваджені тут місяць тому, зокрема суттєве збільшення смуг для оформлення вантажівок, поки що не дали очікуваних результатів. Передусім так сталося через несинхронність новацій з української та польської сторони. Фактично ситуація в тому, що 6 пасів приймає Польщу, і при цьому, за нашою інформацією, кількість митників не збільшена. Більше тільки 2 паса мають ваги, і відповідно через ці 2 паса вони оформлюються, інші вони не оформлюють. Значить, погано працює, за нашою інформацією, фітовітеринарна служба. Тобто, фактично, польська сторона, так би мовити, своє домашнє завдання не виконала. До речі, слід наголосити на тому, що така ж ситуація на Ягодині. Фактично, польська сторона нічого з того, що обіцяла, не виконала. Сьогодні, за рахунок того, що там ідуть порожні машини, вони більш-менш рухаються, всі інші стоять. В середньому черги біля пункту пропуску Ягодин сягають 20-25 кілометрів. А це означає, що пройти кордон вдається лише за 4-5 діб. Приблизно те ж саме спостерігається і на Краківці. Ми сьогодні будемо говорити по цим 2 пунктам переходу зміни агрополітики і будемо намагатися, щоб вони все ж таки ті речі, які вони з Євросоюзом погодили, що Євросоюз дозволив, по-перше, взагалі збіжжя не брати на ветеринарний контроль, тим більше ми розуміємо, що це збіжжя так чи інакше, коли доходить до вантажоотримувача або в порту, але все рівно ці процедури проходять. Те, що йде транзит, нам, наприклад, на Польщу, щоб вони не брали. Тобто все це було проговорено, дозволено, але поки що, на жаль, не реалізовано. Триває робота і стосовно потенційного відкриття додаткових вантажних пунктів пропуску на кордоні із Польщею. Ми вже розповідали про ініціативу переобладнати підвантажний пункт у Гриню. На перших порах він би міг працювати виключно із порожніми автомобілями. То ми розуміємо, що бензовози могли би їхати туди порожні, а назад могли би чистий зерновоз, які їдуть без вантажу, як правило, теж їхати порожнім. Для того, щоб не робити навантаження на маршрутному, на дорожню мережу як України, так і Польщі. У найближчих планах також відкриття нових пунктів пропуску на українсько-словацькому та українсько-угорському кордонах. Остання інформація від Словаччини виходила в районі Соломонова, по рокадній дорозі, рядом з вантажним пунктом пропуску. Технічно це можливо, зробити певні процедури, тим більше Словаччина сама це просить, і пустити тут за зерновози і бензовози. Що стосується Угорщини, ну, я розумію, що там треба в будь-якому випадку реконструкцію завершити Лужанку. До речі, є домовленість про те, що при закінченні реконструкції цей пункт автоматично становиться вантажним без обмеження вантажу, тобто наші тіри зможуть їхати там. Але там є інше питання, знову таки наше ж домашнє завдання – це обхід берегового, тому що через кордон, через місто Берегове, скоріш за все, такі вантажівки не пустять. Нарешті, щодо українсько-румунського кордону також є кілька новин. Імовірно, вже невдовзі розпочнеться реконструкція пункту пропуску «Дякове». На сьогодні він єдиний, що перебуває на балансі державного підприємства «Укрінтеравтосервіс», а фактично Міністерства інфраструктури. Однак його стан дуже далекий від ідеального. Там необхідно робити реконструкцію, і криші течуть, один пункт на пост вантажний на вихід, він на в'їзд, він ніяким чином не обладнаний. Тобто тут дуже таке болюче питання. Я сподіваюся, що ми напишемо про це міністру інфраструктури обов'язково, тому що це лице міністерства, перш за все, яке сьогодні каже про те, що необхідно брати на баланс і в рамках великого будівництва розбудовувати пункти переходу. Ми категорично підтримуємо цю ідею, але, на жаль, Дякова сьогодні воно каже про щось інше. А ми в наших наступних випусках і надалі відстежуватимемо прикордонний рух. Звісно, з надією на те, що черг усе ж таки ставатиме менше. Державна служба з безпеки на транспорті посилює заходи контролю за дотриманням вимог до безпеки перевезення пасажирів. Перевізникам та водіям слід звернути увагу на наявність документів, визначених 39-ю статтею Закону про автомобільний транспорт. Це посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційні документи на транспортні засоби, протоколи перевірок технічного стану вантажівки і тахографа, особиста картка водія та дозвільні документи на право перевезення пасажирів. При здійсненні нерегулярних перевезень необхідно також надати інспектору договір із замовником транспортних послуг. І це була остання інформація на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас свіжими новинами. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні! Let's go.
Дякую.